Вітаємо! Всім привіт! Я Таня. Я Марічка. Це Стенлі. Це Стенлі. Це ще мій Стенлі. Дякую, що прийшли, що ви так раді бачити Стенлі. Ще дякую Щука Хе-Хе за цей підписку на Твічі. Точніше, за фоловерство. Боже мій, там просто дві різні Тані підписки. чомусь болгарською все написано. У мене Твіч чомусь наполовину болгарський, наполовину англійською. Дуже розумно. Твіч такий, це ж кириличні буковки, ви, мабуть, все розумієте. Так. Ми будемо грати в The Stanley Parable Ultra Deluxe Edition. Це остання версія The Stanley Parable, яка виходила, і на неї якраз вийшов український переклад, що дуже клас. Бо спочатку думали, що може, якщо в Стенлі будемо грати, то тільки з українською в першу версію. Але от пощастило, є українська, можна іти купувати. Історія Stanley Parable Ultra Deluxe теж чудова, тому що вони анонсовували її, здається, кожен рік після виходу Stanley Parable. О, та вони її переносили. І кожного року вони її переносили. Це сталося диво. І чесно, я думала, що вони не збираються робити Ultra Deluxe, що це просто для жарту. Це просто першоквітневий жарт кожного року. Я купувала, але поки що руки не доходили. Страшнославо, вітаю. Вітаю. Ну що, запускаємо? Притчі Стенлі. Так, давай запускаємо. Так, все повинно бути ок. Крім того, що я сиджу з дурного місця, як я буду грати. Якось. Розробник. Сценарій. Щодо заставки. Коротше, я просто вже грала в гру, але я її деінсталювала. І інсталювала назад, але, здається, можливо, щось залишилось все одно. Тому так. Вітайте за Stanley Parable 4 Atom 427. This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons. Воно висне. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him how long to push them and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. Щоб ви зрозуміли, лаг не лише на стрімі, лагу у нас теж. Так. Добре, подивимося, як це зброя, а не заставкою. Просто зависло. Ось що ми отримуємо, коли ми граємо не на свічі. Коли граємо Stanley Parable 4, Atom 427. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, Ми не можемо витримувати рівень графіки. Графіка. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Проходити на найшвидшу кінцівку. Можеш, що хочеш. Типу,
But Stanley simply couldn't handle the pressure. What Все. if he had to make a decision? Гра What if a crucial outcome закінчилась. fell under his responsibility? He had never been trained Так, for це- that. No. This couldn't go any way except badly. The thing Я to do знайшла now, вас Stanley thought to нещодавно, коли himself, шукала is to wait. проходження української Nothing will Есі hurt me. Тьорн. Nothing will break me. А, Боже, And дякую, here що I can be дивитесь. happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours Стенлі passed, чекає. then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Може Soon, залізти very під soon стіл. now, this will Все, end. 0 з He will be 10. spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Here it comes. Ось воно. Цей, Неймовірно. я теж обожнюю Stanley Parable. Це, я вважаю, найкращою грою. Я просто її всім рекомендую. Добрий вечір, Артем. Артема, добрий вечір. Притча All Стенлі this лазання gone. під столом. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. І ці кульки. No matter how hard Stanley looked, he Притча couldn't find a Стенлі trace of his лазання під co-workers. столом. О. О, Я знаю, що це було в старій версії, але ми цей, наче все вперше. да. At first, Спочатку Stanley seemed треба to have broken пройтися the по map until he heard this знайомим narration and місцям. realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural Я обожнюю narrative голос tropes. наратора. So, Да. now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Ні. Це моє улюблене місце після комори для міта. Ah, then in that case, we'll continue. Кінцівка з But Марічкою. now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that Say. you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Oh, now think about it. Will it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, and this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers. Щас- Це просто вся ця гра, це питання, хто кого булить. Ми наратора чи наратор нас. Та, Так. цей, я просто думаю, Здається, треба рестартнути Мгм. саме. я просто думаю про цю гру і про гру ДНД з Феліксорою, яку ми граємо. І ми з Паті взагалі проігнорили All of his сюжет, по co-workers суті. were gone. What could it mean? Stanley Say- decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply І missed a memo. я відчуваю, що от наратор — це Фелікс, а Стенлі — це ми з Паті, які йдемо не по сюжету. Це... Боже мій, О, я пішла просто по тим рутам, які займали найменше графічного просто. Да. О. One man, one bucket, one chance to Мені seize теж their подобається destiny together. цей кінцівка з жовтою лінією.
Я постійно цю музику слухала в Та дитинстві. іноді згадуємо. А ви про тизер писали? Окей. Я ненавиджу понеділки. Новий контент. Усе це відро. Відро від нас не відірвати. Цей. Бачите, там підписано. Це Стенлі. Відро належить Стенлі. Ладно, я не буду поки що намагатися. О май гад. А там не можна знизити якість всього, чи ні? Ну, можна спробувати. Влаштування. Без рамки, роздільність це не те, згладжування. Вже просто середньо поставити. Можна. Встановити загальний. Я не впевнена, чи воно прям застосувалося. You see, Stanley, Заради I've been цього треба reflecting on the Stanley перезавантажувати. parable and about how roundly disappointing this ultra-deluxe version has turned out to be. The original Stanley parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra-deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever, the Stanley Parable 2. З іншої сторони. Є, друга гра! Yes, you see, isn't this far superior to a measly re-release with a few minor additions? Think of all the new territory we'll cover with a fully fledged sequel. An entirely new experience, built from the ground up. Why, there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. Дивіться, там ще щось було написано. How? Ні, Ну, зайди з іншого боку. з іншого боку теж не було видно. Ну все тоді. Не побачимо цю нову чашку. Не вмикайте. Дивіться, ці нові написи. Calling it the Stanley Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe? What does it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an artistic statement right there. It's future-oriented. It screams progress and innovation and long-term franchising potential. В Докторі і Проклятому тигрі можна було купувати содову. Фото з Windows 10. painting. Хочу води. Photos of painting. Good. Цей Стенлі в новому офісі. Стенлі в новому офісі на новій роботі робить те саме, що і раніше. Да. Ультра-делакс шкіряна подушка. Там двері відчинені. Я бачу, але... Нова кружка. Time to wake up. Це...
Я хочу... Її не видно. Мені здається, це навмисно. Це та сама кружка, і вона завжди стоїть таким чином. Ну, напевно, там насінг чи щось таке. Насінг із хір або щось таке. Nothing interesting on the smug. Ніколи не недооцінюєте кавового фаната. Хто залишив чашку біля шкіряного дивану, яка дивиться в заблюрену кімнату. Дивись. Вони Двері повернулися, двоє дверей. Stanley two doors. Усе починається з дверей. Це не кажіть, не говоріть зі мною, поки я не мав свого сіквела. Новий контент уже тут. А і Це там. новий контент вийшов з старий. Ага, окей. Типу out-in. Orange sections of the chart, the red section of the chart. Вау. Дивись. Так багато. Ось ті стільки думок прологу. Thanks for attending my meeting. Блін. Це каже запросто цей слайд з «Дякую за увагу». 5 слайдів злого просто. Тут типа кожна презентація, вона так іде. Бачиш, як багато контенту. О, Да, 2 Стенлі. Другий Стенлі – це відро. What exactly the Stanley Parable 2 is going to be, but let's take a look at some of the features I've been developing for it. I figure that if I can loosely organize a handful of interesting concepts, that surely the game will sort of naturally spring up around them. It'll all work itself out. Game development is much more of a fuzzy magic than anything scientific or logical, really. Ну, можу підтвердити. Зібратись. Вирішити піч. Перерва. Це розробка піччю. Розмова про номер 2. 2 ока, 2 вуха, 2 ніздрі, 2 руки, 2 ноги. Що ще може бути 2? Хто забрав червоний маркер? Я. Дивіться, як оригінально. Це ці всі плакати мені нагадують, як ми робили на цей графічний дизайн. Плакати. Just the two of us. We can make it if you try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the sky. Just the two of us. You and I. Every pause button. Це номер 2 римськими, дуже глибоко. Да. 2. Portal 2, Half-Life 2, Batman Arkham Asylum 2, City. Divinity 2, Doom 2, Aladdin 2, Dark Souls 2. Згадайте ще сіквели. Краб. The Ultimate Sequel. Окей, все нормально. Так, загалом анонс редакторки 2 Ультра Делюкс. Воно так виглядає.
До речі, якщо ви не знали, то гра, яку ми з Танею брали участь у розробці, вона отримала нещодавно оновлення. Ми там виправили деякі помилки. Додали декілька дрібних речей. Ви частину могли бачити на нашому стрімі. Ось ми нарешті все доробили, імплементували як треба. Так, і додали титри. Я домалювала титри. Да, можете пограти, якщо ви не грали. Якщо грали, то подивитися на титри. Це назва редакторка РК. Да, якщо якщо ви не хочете платити, можете не платити. Це. І ще помилок. По суті, ми... В певному сенсі так, ми Так. додали трохи помилок. Вітаю, до речі. Дивися. Це книжковий арсенал. Лінда, Here we якраз are. Go on, try out some of the new features. Якраз сьогодні він розпочинається. да, сам Зеленський вже купив 3 книжки. Ми відвідуємо заспокоєння. книжковий арсенал онлайн. Кнопка, яка промовляє ім'я гравця. Насолоджуйтесь. Чуй своє ім'я у грі. Давай. Почуй ім'я, Не, будь ласка. ти благаєш мене. For the Stanley Parable Це 2, дуже I важливо. asked myself, what do players really want? And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and validated as people. So with that in mind, my first addition to the game is this button which speaks the name of the person playing the game. Isn't that wonderful? Давай. Sorry, I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. But of course, in the Знали, final що ми game, Джим? the button will say your name, whatever name that is. Here, let's have you role play as Jim to really simulate the full experience of this feature. Just play along. I promise you'll love it. Okay, here we go. Let's take a deep breath, clear your mind, forget whoever you are, and simply become a person named Jim. I want you to imagine yourself living as Jim, sleeping and waking Таня, as Jim, ти falling Джим in чи не love and Джим? being heartbroken as Jim, Я Джим. seizing all of the world's possibilities as Jim, and as Jim watching your dreams crumble into dust. Do you feel it deeply? Are you really, truly Jim right now? Справді, If so, це then Джим. please step forward and press the button. Цей, Джиммі, що ж? тобто натискай. Джим. Ми Джим. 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 Yes, you see? What a thrill, what a rush. That was you. The button described you. Do it again. Джим. It hits even harder the second time. If this were the only new feature in the Stanley Parable 2, it would still be worth the money. Let's take a break from the Jim button. I'm too emotional for all of this personal validation. Джиммі притом. Цей. Розробника звали Джим. І це саме те, чого він завжди хотів у грі. Щоб всі чули ім'я Джим. Джим. Джим Патрон. Тін. Ukrainian Visual Novel Джим. Вітаю, до речі, у чаті. I suppose I could allow only people named Jim to play the Stanley Parable 2. That would actually save me the work of finishing this feature. Новий офіс. 999. No screenshots. Це червоний, це тепер новий помаранчевий. Нові ідеї.
ранкової Це відро. нескінченної. Слухай, це особливе відро. Це наше відро. Там є наше ім'я. Та, бачиш, це Стенлі. належить Стенлі. This t-shirt is the best feature. Дивіться, який Чесно, мерч. я б купила щось від цього. Типу, розробники, продавайте. Давайте ще одну делюкс колекті. Мерч, Да. типу, гри за Stanley Parable Да, 2. ми ж тепер. Ну, ми вийшли з кімнати, вже не Джим. Стенлі — це наше прізвище, наше ім'я Okay, Джим. I'll be honest, No. I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, Stanley the це office could Stanley. use a bit of decoration. А Джим це like ми, balloons. But I'm гравці. undecided on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? А, ти їх щойно не пропустила? Чи? Ой же ж, А, боже мій. ось. Я так розуміла, що ти вибрала Get Well Someday. А я... да. Точно. You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted. Get Well Someday it is. Твій вибір, значить. Окей. Тепер все. Все це в кульках. Революційно Maybe прекрасно. I should have gone with... No. Може, варто No, було I've made брати my до decision. тебе? We're moving on. Ця гра, музика, яка починає грати. Так. Ну, Ні. ось вказівки чи що. Я просто воно сильно нагрівається. Я А. думаю, може нам потрібен вентилятор, того що це Зараз я пошукаю. плохо. Експохол гайд. Free achievement, де? Намагаюся зрозуміти, чи це має сенс. Мапа чи що? Ну, мапа справжня. Вихід. Стрибков. Так, зараз я. Так, я сподіваюся, що вам не чути вентилятор. Якщо чути, то дзвоняйте. It just works. Now, here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes. You see, you'll come to this lever, and when you pull it, the achievement will be given to you. It's as simple as that. Що? Ну що, хочеш Досягнення. безкоштовне досягнення? Досягнуто. As you can see, the machine's not working yet. Досягнуто Simply- досягнення. Wait, what in the holy hell is going on? You got the achievement? Why did the machine work? Stanley, I didn't fix it. I didn't do anything to it. I swear, it was broken just a second ago. Who fixed it? Is someone here? Are we being watched? Oh, God. Composure, composure. Yes, as you can see, the machine is working as normal, as I intended. It truly speaks to the awe-inspiring magic of the Stanley Parable 2. Breathe. Just breathe. Ну. Досягнуто.
Досягнення досягнуто. Можемо йти далі, назад. Чекай. Ні. Якщо я гучніше, то це не дуже, так? Скажіть, як вам чути? Якщо вам чути вентилятор, я поверну назад. Welcome. What else? What other exhibits haven't we seen yet? Що Ну. ще ти не віду... О! You know what? Let's bring the jump circle back for Stanley Strip Parable 2 as well. It's... Oh, wait. You already spent all your jumps the first time we saw the jump circle. Таня. Oh, well. I Ні-ні-ні, suppose it can just be воно, a nice decorative piece then. воно здається... Ну, Ти забрала всі мої стрибки на своєму проходженні. їх не було, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Я пам'ятаю, що Чи або це була кінцівка з цим колом інша. І там був один стрибок чи щось таке. ну, Це твої сльози. я пам'ятаю, що ти стрибала в колі. Я ну, Ти стрибала в колі, і ти забрала всі мої стрибки. Що мені залишається тепер? Відро. Та, у тебе є відро, що тобі не подобається. Я хочу стрибати. Навіть якби ти стрибала, ти не дострибнеш до своїх мрій. Все, що мені залишається, це лягти на підлогу і просто так і Ну, лежати. ось відро для сліз. Чи можеш ти їх знайти? Збери їх їх всіх. усіх. Ти вже був тут. Тому що ти вже тут була. Блін, я деінсталювала гру. Тому що ти забрала все, що в мене було тепер. Ти мені не залишила жодної радості. Сміряс. Новий контент назавжди для мене тепер закритий. Так. Все. Ось воно. Експіріенс, коли вже хтось до тебе побував. Просто як приходиш на книжковий арсенал на другий день, а там всі вже купили всі книжки, які існують. Тебе просто видавці стоять на пустих стендах. Такі ні, сьогодні немає книжок. Що мені залишається? Яма. Хіба що ти вже забрала його в мене? Я забрала яму. Все забрала. Ні, це там була точно. Це кулька, дивіться. Дивись на цей. Time depths. Time deeper. Fallen. Окей. Як мені, типу, треба було оновити гру, щоб, все стерлось, чи я не знаю. Я думала, що допомагає деінсталяція. Як глибоко ми можемо копати до нескінченності? Нескінченність, наука, більше дірок. Жодного освітнього використання. Да. Це дірка. Вона просто йде далі. Stanley, here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. Нескінченне You can падіння. fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for video games as a medium.
Мені здається, існує якийсь такий СЦП. You see, isn't it Полі wonderful? неправда One of my more ingenious concoctions, if I do say so. Now then, since you've gotten to see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top, and we can Не continue on. натискай. Падай. Окей. Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Maybe do it on the sooner Padre. rather than later spectrum of things. Щось є в I don't цьому. know quite how to say this tactfully, but it's possible that I slightly exaggerated the infinite nature of the hole. Is it a very, very deep hole? To be certain it is. It's an extremely deep hole. I don't want anyone to say that it isn't an astonishingly deep hole. It is. Is it infinite? Well, that sort of depends on your definition of infinity. From one perspective, the infinite is merely philosophical in nature. It's more of a... Okay, well, good for you. You found the bottom of the hole. You found me out, Ми на Stanley. дні. I'm a liar and a cheat, and you're so clever. Look, I think the issue here is just that you're unusually fascinated by falling. What normal person Як actually сюди wants to монетки fall накидали, ви infinitely? що? I figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. Maybe you're the problem. Look, things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite? If that works for you, then go ahead and press the teleport button to warp up to the top of the hole and we can move on. I'll just be up here when you're ready. Мені подобається, бо мені здається, якщо би щось і було на дні, то це було б купа цих цигарок викорено. Я думаю, це монетки теж Great. повинні Now, бути. I'm very excited to show you even more of my ideas for the Падай. sequel. You see? That's right. The problem is you. The problem is that you like holes too much. Not normal. A normal person would have said, yep, that's an infinite hole right there. Goes on forever till the end of time. Don't need to see it all. But not you. Oh, no, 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 no. You have a weird sort of... Oh. Did the hole seem even shorter to you this time? I couldn't help but feel like you spent a little less time in there than you did before. I mean, admittedly, I didn't make an infinite hole, but I didn't think it was that not infinite. Well, I suppose once again there's nothing to do here. If you decide you've had enough of the hole, you can hit the teleport button and come join me up above. Це така гарна метафора на як контент в великих іграх з відкритим світом. Коли є багато речей, Had enough? I'm positively thrilled. які I really do постійно have so much more to show you and to talk about, and I've had enough of the hole for a lifetime. Gosh, must I have guessed? Back in the hole. If this starts to become a thing where... Wow. Okay. Yeah. I'm starting to become extremely certain that the hole is not only not infinite, but that it's growing steadily less and less infinite. Менш I suspect that I'm нескінченне. starting to hit the point where it's no longer feasible to call the hole infinitely deep, even by the lax overall standards for accountability and marketing. What's going привіт. on here? Стиль, Stanley, I have привіт, no ми на explanation for дні. the uncertain nature of the hole's length. Here, let's try something. Let's pop back up to the top, and we'll see if it gets any shorter. Well, there it is. My lie has come to haunt me. How is this still appealing to you? I know you're obsessed with holes, but at this depth, I just can't see this scratching the itch. Oh, who am I to judge? You just do whatever it is you're here to do and hit the teleport button when you're ready to move on. Що навіть на цій глибині я не можу. Я не можу вибратись, бо обидві мої руки зайняті відром. Та... Ну ось, бачите, ми навіть не можемо вибратися з дна. Teleport button not working? You sure?
Well, I mean, I really don't have an explanation. It was working just a moment ago. Try it again. Спробуй ще раз. Це що? Still nothing. Досі не Well, I працює. suppose there is one thing I can do to fix this. I'm out. Goodbye, Stanley. You couldn't get away from the hole, and now you'll get more time with it than you could ever have asked for. It's a win for everyone. You get to be with the hole, I get to do literally anything else. Є усвідомлення Stanley. дна. I hope you and the hole have a wonderful rest of eternity. Наратор залишив нас тут на дні. Мгм. Ну, я мушу сказати, це доволі сумно. Падати було набагато веселіше, ніж тут сидіти. Але принаймні зі мною відро. І Ми від не самі. відра ідуть відблиски. І мені здається, від цих відблисків у нас лагає все. А. А, блін, да. Здається, я. Ну, ми знову опускаємось на дно нижче. Вже Це прекрасно. Ти не договорила, до чого метафора. да, метафора на О, змініть. Просто відро. Епічно, боже мій. Стільки драми. чому ти поклав відро, Стенлі? Змініть ваше сприйняття. Ти натискаєш? Ну, музика Ага, міняється. музика міняється. Боже мій. О, Що ти, Стенлі? Змініть вашу реальність. На H. Я все намагаюсь договорити, на що це метафора, і кожного разу я просто не можу Да, і зупинитись. просто воно продовжується. Так, а ти якусь команду намагаєшся зробити? А, типу, скільки фоло? Чи що? Боже мій. О. Прекрасно, блін. Ідеально. Зміни точку зору. Боже мій. О, блін, а це не Пел? Блін, не Пел. Блін, як я звуть. Той, який... Аніматор який. Да, аніматор, який робить... Ні, я не Ні. закінчу. It seems you sort of dozed off. Ти задрімав. But this can't have much sense, because this hole is just so darn fascinating. Коротше, that I аніматор, want you to який be робить wide на awake for Ютубі every анімації second. з You цими don't want to miss a переказами single moment. So how там about if I just Короля pop in Льва, from time to цей, time ну, and wake you мультиків up to Аватара. keep you really truly focused on the whole. From the looks of things, you and I will have many, many years here in this hole, and I'm looking forward to all of them. Stay alert, Stanley. I'll be back. Toodle-pip. Блін. Наш наратор просто Вілан Арк. Вже не намагаюсь. Мені здається, в мене немає такої команди. Тобто, ну... Це так от. Here we are. Метафора. Go on.
try out some Заткнись на 5 секунд. Окей. Я буду дивитися, поки прямо і нікуди не ходить. Отже, це метафора на споживання ігор з так званим нескінченним контентом. Тобто це або сінглплеєр RPG, у яких типу відкритий світ і багато речей генеруються, або це як онлайн ММО і тощо. Тобто, що як перший раз, коли ти граєш і коли ти не бачиш обмежень, і тобі раз по раз попадаються як різні варіанти, то діра справді здається нескінченною. Але що довше ти граєш, тим більше ти бачиш повторюваності, тим більше ти бачиш місця, де розробники типу спростили, бо врешті як жоден контент не може бути нескінченним. І мені здається, що ця друга частина, де ми засинаємо в дірі, це по-своєму те, як ми модами намагаємося гру змінити. І як знаходити якесь свій фан і знайомому середовищі, навіть попри те, що ми можемо до цього середовища вже звикнути 20 разів. Але ми самі як починаємо його кастомізувати під свої смаки, під свої враження. І тоді в певному сенсі діра і справді стає нескінченною. Це я граю в Skyrim 20-й раз. От буквально, мені здається, це ідеальна метафора Скайриму. Діра, це метафора Skyrim. Тобто, перший раз, що ти граєш в Skyrim, то ти не звертаєш увагу на, довгу інтродукцію, ти не звертаєш увагу на якісь, гірші речі, ти такий, вау, сюжет, Skyrim, можна їсти квіти. І це все. Да. І тебе нічого не хвилює, але що довше ти граєш, що довше ти починаєш нову гру, можливо, для того, щоб подивитись, які інші були варіанти. Ти розумієш, що інші варіанти, вони такі вже оптимальні, і що діра має дно. Да. Так. Що у нас лишилось? Відро. Яке ти забрала? Ти ж ходила до відра? Де воно? Ось. Відро. Ні, це не це. Ось сходиш буквально. Wait, there are 2 buckets here. How did you get a second bucket? Oh no, the warmth and comfort of a single bucket is already so great, so intoxicatingly wonderful. With 2 buckets, there's no telling. Stanley, can you still hear me? Are you with me? Ні! Stanley! Ні! Ні! The power of 2 buckets was clear. I had to destroy both of them. I know how much the bucket meant to you, but I couldn't take the risk. I hope one day you can forgive. Ні! Відру. Хвилина мовчання за відром. Все досить мовчання. Ось що ви отримуєте, коли інші люди вже пограли перед вами. Блін, ладно, я не пам'ятаю свої ж команди. Окей, ми... Я хотіла перевірити, чи воно видасть список. Блін.
Ну, вже тепер пише майже нескінченна діра. Якщо... Help. Ладно. Можливо, на цей раз ти відчинишся мені. Яким чином? Не знаю. Я ніколи не дізнаюсь, що там було, і це все через тебе. Ну, вибач. Воно не Ніколи спрацювало, не як я думала. пробач, ніколи не забуду. Окей. Так, донат команда повинна була працювати. Може, вона так працює? А, да. Окей, Таня розібралася, як працює донат. Да. О, до речі, я не помітила, що Slime Enjoyer прийшов, якщо ти досі тут, привіт. Вже давно. Це вже було 20 років тому. Ну. Якщо ти вже пішов, не привіт. Так. Це є. Setting World Champion. Вони пам'ятають тільки донат команду, більше нічого. Що це таке? Там щось на горі? Повинно бути. Ось. Чемпіон світу з налаштувань. О. Aha! I can see you've gotten the Settings World Champion achievement. Well done. You've experienced every setting, traveled to all corners of the settings menu. There's nothing you haven't seen. So, just for you, in the Stanley Parable 2, I'm including an entirely new setting, something called bumpscosity. Бемцені. What exactly is bumpscosity? Well, I haven't quite figured that part out yet, but I just Хай він know that you'll be договорить able до to adjust it Ну, on вважаємо some просто sort of зараз. slider, and that it'll be available from the settings menu. We'll sort the rest of the details out later. I hope you're looking forward to trying out every level of bumpscosity in the Stanley Parable 2. This will never set the settings. Слайдерс. Коротше, щоб відкрити це досягнення, треба було сидіти в налаштуваннях, ну, відкрити цю кімнату. Треба було сидіти в налаштуваннях і слайдери, типу, на кожний цей оце на кожне виставити, на кожне число, типу. Бемцем. І що? Що змінилось? Не знаю. Що таке Ну, бемцені? Бемцення не допомагає з лагом. Якщо бемцені на максимум. Воно стояло на максимумі. Да. Я думала, бемцення це буде оця клацання мишки, коли я клацаю. Але мишка і так клацає. Голова бемцає чи що? Чи ні? Ні, чи це мені здається? Мені, напевно, здається. Ти всім клацаєш? А на максимумі щось міняється? Налаштування. 1000. Продовжити. Ні, не здається, ні. Це просто Здається, просто мишка рухається разом да, з кліком. мені здається, це просто, да. А що ти не йдеш в ту кімнату? Ну. Бемцення це рівень лагу. 1000.
А, це просто окей. Таня все мене відібрала, нічого. Блін. Я намагалася. Епілог. Екзит. Оце от? Чи це тут? Ні, це ми звідси. An epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? Yes. Просто. At the end of the well, we'll figure that Ну, ми out. це з'ясуємо пізніше. А, боже мій. Це і все. Епілог. Епілог. Неймовірно. Те, що я прийшлася цим коридором і не помітила його. Да. Ну, лишився тільки вихід. Іди на вихід. Це весь новий контент. Все. Ти більше нічого не отримаєш. Я і так нічого не отримала. Я втратила більше речей, ніж я отримала від цього всього. У мене було відро, у мене його ніколи не буде. І через кого? Дивись, який концепт серця. All right. Плакат. Have you seen everything you wanted to? Ready to move on now? Жінка, яка думає. Чашка. Портфель. Дивись, як глибоко. Нова чашка. Ось. Це європейський So, дім. Stanley, what do you think? Do you like all of the new features? Yes, I know it's not exactly clear yet how exactly these features will come together as one single coherent video game, but I can feel it in my soul. It's going to work. There's definitely a good game in there somewhere. Say, let's do an experiment. I'll arrange these new features together, and we'll see whether or not it coheres into a meaningful gameplay experience. Okay. Are you ready? Here it is. Я I завжди give you готова the наратора. Stanley Parable 2. Дивись. Well, I mean, there's potential here, right? It's sort of... Okay, never mind. Hold on. Let me do a different arrangement. Okay, yes. Yes, this is much better. I feel good about this. Here we go. Version 2. Who am I kidding, Stanley? Де кульки? This isn't a coherent Oh, video game at all. It's a yeah. lot of gags. And I do very much enjoy creating gags, but they don't add up to anything. Пиджам цьоркали там I wanted яму. more than anything to create a sequel that would capture all the magic of the first game. I wanted fans to love it. No matter how good these gags are, they won't stand on their own. They would need the structure and the gameplay of the original. Wait, maybe that's it. I can take the original Stanley Parable and simply, well, insert a few of my new features into it. Tastefully, of course. With respect. With care for the vision and integrity of the original game. Would it possibly work? I suppose it could. But it would need a really, really tremendous title screen. A title screen that says with bold and uncompromising conviction, "This is the Stanley Parable 2. Let me see if I can whip something up. All right, perfect. Go ahead. Take a look. Ми вже його бачили. Ні. Воно Це- повинно мінятися, до речі. Да. Я, це не єдина, типу, обкладинка. Можливо, якщо ми поставимо бемцені на 50% і вийдемо з гри. Ну, давай спробуй вийде. Ну, Ось помінялось.
Щось для вас щось помінялось. Шкода, тут буває кнопки нова гра. Там переклали як атомний, мені здається, нуклеар. Це Ні, там Атомік був, здається. атомік, да? Мені здається, Атомік. Окей. Окей, ладно. Ну, я точно пам'ятаю, воно мінялось. Окей, розпочали. Оцей манекен, це страшно. Це якийсь... Можливо, за наступним разом щось зміниться. This is the story of a man named Stanley. Ну, почекай. Ладно, можливо, там нічого не мінялося. All of his Ну, co-workers кульки. had gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Хоч відро назад. It's bucket time. Єс! Це мій старий друг. Ми туди не йдемо. Ми йдемо. У мене є моє. Тепер є відро. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and the door on his left. Що відерся, блін. О, This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Так. Yes, Stanley thought to himself. Yes, perhaps it truly was. How insightful the bucket turned out to be. Все. все, моє відерце. Вже я хочу пити. Truly, being here with the Sarah. bucket was a grand adventure. Stanley reflected on all they'd been through together. First, walking through the door on the right, then walking to the lounge, then arriving at the lounge. What a thrilling journey the bucket had inspired. Найкраща подорож просто. Принаймні з цієї діри ми можемо вибратись. Perhaps this was where the bucket felt most truly at home. Here in the employee lounge. Perhaps it's the only place a bucket can even feel at home. Ти ж не смієш забирати в мене моє відро знову. Він його підірве. Ти монстр, я знаю, хто ти є. Stanley decided to just give the bucket Абсолютно absolutely as стільки much time as часу. it needed to be in the lounge. Clearly, the bucket and the employee lounge shared a special connection. Це Відро. дуже глибокий зв'язок. Відро содове, будь ласка. Ти хочеш квас? Да. Добре, зараз ти поки з відром постій. Окей, чат, як ви? Хтось із вас хоче квас? Я вам не дам, бо я всього лише людина, яка веде стрім за багато кілометрів від вас. Однак, можливо, це саме те, що вам зараз потрібно. Я б тут лишилась. Схоже на те, що тут є все, що мені потрібно, тобто пара крісел, автомат, кавова машина, хоча я каву не п'ю. Але можливо час почати. Коробка. Це майже той час, що і у нас, тільки зовсім не він. Майже той самий час, але не той. Да. У якому Геніально. разі. But finally, the bucket was done being in the Це lounge.
and they took the first open door on their left to get back to business. У мене в цій грі усі ачивки, окрім однієї. Одна дуже специфічна, специфічне досягнення. Це грати в цю гру весь вівторок. У мене, чесно, я колись думала, можливо, справді спробувати реально якийсь вівторок грати весь день в цю гру. Весь день це означає з опівночі. От так, зробити марафон, один із тих, де ми спимо по черзі, щоб грати в Stanley Parable. Можливо, на моєму новому комп'ютері, який якраз витримає всю цю графіку. Дуже сподобалось глядачам. Зараз прийду на мою другу улюблену кінцівку. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. З відром. Cargo lift. Yes, go there. Go to the cargo lift. Зараз, можливо, ми втратимо через це відро, але... Penalty for misuse, penalty for jumping off. Good, said the bucket. До речі, Now там ride the lift all the way to the top. There's something up there I need you to do. Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to think about this obvious fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Це все Відро не буде мені наказувати, ніхто не буде мені наказувати. No, stop. Look Oh, there on the lol. wall. There's a sign right there. It says, no buckets past this point. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? Ні, не відбирайте у мене відро знову. Which, if that's true, well, my goodness, I think we have to do something about it. This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly. So much of the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Please, step in here for a moment. Ти не розумієш, з іншого. Тут? Вибачте. О. Чи це відро? Да. Now then, I'm going to run Чи ми you розуміємо, through що some test таке відро? scenarios, and you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Simple enough, right? This should tell us everything we'll ever need to know about what is or is not a bucket. Okay, let's begin. Item 1. Is this a bucket? Ні. Correct. It is a hologram. О, Боже мій. Відро тільки те, яке у нас в руках. І все. Item 2. Is this a bucket? Ні. Correct. It is a 3D Це надруковано на 3D принтері. actual bucket. Item 3. Is this a bucket? Ні. Боже, Incorrect. This is a bucket. чи це алюзія на картину Магріта, це не є люлька? Але ж тільки що відро було. Are you It's an enormous machine that tilts the earth. I thought this was a gimmick. How on earth did you manage to pick it up? Absolutely incredible. Let's just move on. Жах! Все, ми не знаємо, що таке відро. Глибоко в душі це теж було Is відро. this a bucket? Це відро. Відро?
Correct. This is a bucket. Величезна махіна. Це відро. Item 6. Is this a bucket? Trick question. Both. І Gotcha. так і ні. О, Боже мій. Item. Wait, hold on. I can't find the next one. Let me see. It should be around here somewhere. Понатискай. Чи... Думала, чи... Йдеться. Ладно, я не... Тут невидимі перила. Да, вони тебе не відпускають. Okay, you and I both know there isn't anything here. And I don't appreciate the implication that nothing is a bucket when we both know that a bucket is something. And therefore nothing could possibly be something. Unless, in your twisted mind, have you somehow convinced yourself that a bucket is nothing? Answer me straight, Stanley. Do you believe that nothing is a bucket? Ну, врешті, коли ми вимовляємо слово «відро», ми собі уявляємо образ відра. Але ми уявляємо відро, яке як конкретне відро, як предмет ніколи не існувало. Тобто в певному сенсі, якщо ми говоримо про концепт відра як такий, то відро, яке існує як реальний об'єкт, кожне реальне відро, воно не має стосунку прямого до того, що ми уявляємо, коли говоримо відро. Тобто це зв'язок між як формою слова і тим, що слово позначає. Тому ніщо теж може бути відром, просто тому, що зараз ми думаємо про відро. Боже. You know what? I'm too confused to even sort it out. I've lost all Тому sense що, of perspective. на What відміну is a від bucket? тебе, What в мене isn't a є... bucket? Mere moments ago I could answer these questions. And yet now I'm somewhat anxious. Ось що робить вища освіта з вами. Am I a bucket? Чи може я її відро? Stanley, I can't keep doing this. I'm losing myself, and myself was all I ever had to begin with. I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. Відро намагається зіпсувати. But I'm going to Відносини. erase all Ні, buckets. ні, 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 ні. Ні, Okay, here we go. ні, ні. Ні, ні. What happened? Is everything gone? Why did everything disappear? Усе було відро. In the bucket? Every single thing in the game was a bucket. My God, Що ти зробив? how could Ти не можеш видалити відро. I'm not a bucket after all. And you, Stanley, you're still here. You're not a bucket either. Oh, this is wonderful news. We're not buckets. Yes, I actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue, but it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, tell you what, I'll reset everything and we'll put back all of the buckets. Всі okay? відра на And місці. we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Who knows what that information might do to a person. All right, here we go. О, Боже. Відро, усе окрім відра. Усе відро. Усе відро. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to Колеги the теж meeting room. відро. Perhaps he had simply missed a Їх memo. видали. It's bucket. Ура! Вже тільки зараз помітила, як воно рухається. Станley clutched the bucket tightly to Та, his chest продумано. and entered the door on his left. Давай Я, спробуємо. спробуй. Блін, я намагаюсь згадати, як найулюбленішу частину пройти, але не пам'ятаю, як це зробити. Якщо ту якусь лінією, мені здається, Ні-ні-ні, там є... не лінія. Still no one was here. Stanley needed the bucket's warmth and comfort now more than ever. Це нова. Perhaps his boss's office was where he'd find answers. Боже мій. Монетизація безкоштовної гри. А, да. Боже.
Shift Global Market. Ugly slides to assure employees that everything is okay. Кожен унікальний, особливо ти. І відро. Слайди. Слайди. Чарти і слайди. Та сама інформація на слайдах. О, Боже мій. О, ні. Будь ласка, зупиніться. Подумайте про боса 20 хвилин. Точніше, 20 речей, які ви обожнюєте про боса. Навіщо ви тебе найняли? Дурочки. Які Spring Break, Полушу. Less Air, Comatose, Football, Lunch, Travel. Говори Як менше. Щоб не звільнили тебе. Не треба, щоб тебе звільняли. Ладно, пішли. Тут там. Окей. У нас. А ні, у тебе є від. А, ні, воно відчиняється. Це окей. Stanley, we думала, must move on from this broom closet, simply because I have no remaining stickers. If I did, you can guarantee we'd be in here for hours. But alas, no stickers. Які стікери? На відрі. Це стікер. Тобто тобі це дали за комор. чому? Я мала бути тут. Я мала бути... Весь цей експірієнс у мене забрали, все, що лишилось, це відро. Вітаємо нову Мару. Вітаємо нову Мару кого? Зараз. Бетертович. Я ж правильно читаю. Так. Бетертович. Вітаю. Coming to a staircase, У тебе всі Stanley звуки and the сповіщені, butler чому walked я не upstairs to чую? the boss's Я ж нічого не office. чую. Ну, я чую звук, але ж я не знаю, що вони значать, бо я ніколи не сиджу з навушниками. Я не знаю значення звуків. Якийсь дивний зелень. Я хочу прийти вниз, але там моя найменш улюблена кінця. Іди вверх мені. Хоча я не пам'ятаю, Але що з відром. Да пішли по основному спочатку. О, New Memory Zone. З фотографії. всі. Почекай, що? Ой, що? Моє відро. Знову. Ні, відро. Стоп, що? Це що? Що це таке? Okay, you remember how cheap and unsatisfying the new ultra deluxe content turned out to be? Well, it got me thinking about the past and how much better the Stanley Parable used to be. So I made something special and tucked it away here where the game's developers won't find. Just our little secret. Take a look. Це, напевно, те, на що я хотіла вийти. Я забула вже. Це Dark Souls. I call it the memory zone. It's where I've been storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life whenever I want. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. Stanley Parable на ПК. Так, це те, на що я хотіла вийти. Ностальгія. Угу. Боже, мені здалося, що це коза, це просто камінь. І 2D фон.
You see, Stanley, 2013. to remind you of how wonderful Коли Stanley грали ще. Parable was before it was Не sullied with a забувай. cheap re-release. Remember back in October of 2013 when the game originally launched? Back then, Пам'ятаєте? video games had integrity. Back then, it all meant something. Oh, the waste. Боже, Стім. Додати до кошика на Україні. А, боже мій. Центр Придбати. А, вже рівні локалізації. скріну. Хіба що? Я не пам'ятаю, як Steam в 13-му році. Ну, вона ж не робить скріншот цієї сторінки кожного разу, як ти запускаєш гру, і тому мова змінюється. Не знаю. Отак. Ви пам'ятаєте, купували Stanley Parable такі великі коробки На Стімі. на Петрівці в переході. Audience Award. Це не пара. Це Британська академія чого? Там Фільмів. Трейлер. поверх The Last of Us написано Stanley Parable. Ну так. Боже, Firefox. Старий дизайн. Firefox, коли він ще існував. Пам'ятаєте Firefox? Всі кажуть. Йдь на Steam. Six. Components of a great. Ладно, я думаю, це не можливо. Ти кажеш, це не важливо, але... Інтернет, це важливі спогади, да. Я А, пам'ятаю. Бачиш, тут 20:13 на годиннику. Зараз Мама. 20 майже той самий час, що зараз, але не він. У нас був 20:23. Боже, слухай, ти розумієш, як співпало? Тобто годинник показував 2013, у нас було 20-23. Так. Чорт. А, Діп. О, ні, ми впали. Ні, це це тільки я. твій чат впадав. Усміхайся, тому що це сталося. Memory Lane, Диски. вініл. $1. Це перший зароблений $1. Пам'ятаєте, коли долари існували? Демонстрація. Де? Пам'ятаєте, коли Stanley Parable не мав української локалізації? Це тут. Вийде. Блін. Я просто промотала час. Слухай, я от щиро я знаю, що можна просто промотати час, але я щиро хочу здобути їх чесним якось Як? чином. Типу. А на чого? It's impossible to get this achievement. А ти розумієш, що зараз ачівка вже не грати в неї 10 років? Ага. Здається, так. Ну вийш. Debut game. Store. Нова відеогра. Це новий скандал в Рутгерс. Окей, добре. Designer hat latest edition. Today sunny, hot, humid, high. Tonight clear to patchy, cloudy, warm.
Humid Glow. Пам'ятаєш цей момент, який Да. ти цього разу не проходив? Deal Stuff Choices. Спогади. Дивись, Мої це як улюблені Skyrim. дерева. КІНЦЯ як Skyrim. Не можу пройти через ці кущі. Ну, вони занадто сильні. Стенлі слабкий, ти не розумієш. Не починають співати французькою. Вон, бач, піаніст. О. А, блін, це ж цей хомячок. Мені здається, це не французька, це просто стилізація під неї. Як вдати, що ти француз? And over here is where I keep reviews of the Stanley Parable. Like this stunning triumph of games journalism. 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created." Did you hear that, Stanley? Every game ever created. That's how grand and all-encompassing the original Stanley Parable was. Ну, по суті, It це was правда. literally every так. game ever created. It was І Skyrim, Skyrim, Persona Persona 3. 3. It was all of them. And now, it's nothing. It's no Ви- games at all. It isn't even the Stanley Parable anymore. It's Тільки just що a сказала, що husk. це Да, Skyrim. це і так A Skyrim. lifeless husk with an hour of new elevated Skyrim content. Parable. Цей. Ці свічки. Memory Zone Maintenance. Тебе... Ну. Ну, ми вже сказали, що це це і Skyrim, це і Warcraft, це все на світі. Угу. On-off. Person of the Year. Ну, Може, це дві модельки, які існують. да, тільки дві модельки в грі існують. Відро. Here's another moving passage, this time from GameSpot.com. The Stanley Parable is both a richly stimulating commentary on the nature of choice in games, and one that offers some of the most enjoyable, surprising, and rewarding choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need anything else. It didn't need new content. It just needed to be left alone. To spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video game memories. Топ-10 спогадів. Серйозна кімната. Ні, Ти не я можеш не пройти. можу пройти. За що? Це серйозна кімната, це не для нас. Я прокліпаю свій шлях вперед. Я зможу. Я Це, до вірю речі, в себе. двері наверху. Да, двері. These were simpler times, Stanley. But I wouldn't give to go back to have it all over again. Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. What's this? What's down here? Стів. Oh no. Review. Oh, God, no. Stanley, it's a collection of reviews from Steam, the online video game distributor. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. Surely these reviews were glowing as well, weren't they? Honestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny!
I'm not trying to be funny. I'm trying to make a serious work of art. Ти I suppose I вбив can write up a мене. handful of gags to insert into the Stanley parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Unfunny. Блін, я так люблю, як він це каже просто. Йодерту. Цей, щось хотіла сказати. Я забула. Я I forgot. В форгор. цьому місці пам'яті я забула. Це Стенлі. Я забув. Слід, оця картинка і написати в цьому місці пам'яті я забув. То його забув. Це його забув. Ну, є он хороший відгук перевернутий. Знов погано. Okay, let's see what this one says. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy, am I? You can tell me if I'm preachy. Honestly, you can. This is actually quite shocking for me. I always, well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I put from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did, but maybe it wasn't. Dear, what an awful memory to have to hold on to. These black marks on my otherwise unimpeachable track record. I feel like a failure, like I let these people down. Perhaps the Stanley parable isn't quite as sterling as I always remembered. Я коли у відгуках до редакторки хтось пише, що ніхто не говорить так чи так. І Марічка така. Кожен раз. Типу рівні так чи так на секунду в кожному відео. Та-та. Вищі і вищі. Але так чи What's так. this one got to say? You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. A skip button? Well, yes. Yes, I think we can do that. If I'm truly too preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Not if it means we can strike these negative reviews from the record. Only positive reviews of the Stanley parable. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customer, Stanley. Yes, a skip button we shall have. Мені нельзя втопитися. Це точно не можна втопитися. Ти обертаєшся і там вже темрява, капець. Ти не можеш вийти. Ні. Здається, воно мене пихає сюди. Ладно. Ну це те, що хотіли, кнопку пропуску. Я не хотіла, я хотіла відро. Хоча я казала... Я, звісно, казала And here наратору it is. Go заткнутися ahead and пару give it a разів. shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to... Oh, you're back, you see. You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of unnecessary verbal flourishes and lengthy ruminations on the nature of choice in video games. Of course, I happen to believe it was perhaps one of my more profound such ruminations. Not that, of course, you need a description of it, but if I had to describe it, I'd say it was perhaps less of a rumination. Мої роздуми особисто краще. You really did catch me rambling on a bit, didn't you? But that's the power of the button. The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption, it's right at your fingertips to go poof, and it's all over. Oh, I can't wait to see what Cookie 9 will say. They'll edit the rating of their Steam review, or at least change some of the wording, perhaps. To be honest, I don't even know if one can change their review in the first place. I guess I should become better educated on exactly how... Perhaps that would have been the smart thing to check on before I went about this whole exercise of making the skip button. Although I have to imagine that after seeing this exciting new technology at work,
Surely whoever it is runs Steam will instantly run out and implement a new feature to make it possible to edit one's review, merely because of this very situation. Yes, I think that's quite Чи likely. можна взагалі Or perhaps редагувати they'll simply на grant this Steam? particular user the ability to Не change знаю. their review, so that the feature is not widely abused. Мені здається, що No, можна I все would одно. even be okay with Steam altering this particular review so that it reads as something more beneficial. Something along the lines of, this game is the Ця best. гра найкраща гра. Let me start over. How Це, about це мої this? From відгуки. the ashes of depravity Ця гра rises гарна. the phoenix of quality. Ти замовк, він замовк. Він замовк. Скіпаємо. Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button has been skipping through is becoming longer and longer. That last one was, well, I want to say maybe 30, 45 minutes? It's not unendurable by any means, but it's, well, there's really only so much I can ramble on to myself about. I know, it's shocking, isn't it? But at any rate, I do suggest that we not press the button again. I Ну, think а the ну, skip button has давай, been aptly demonstrated, and we can давай say goodbye дивимося to на it and годинник. wait, how do we get out of here? Stanley, Stanley, please don't push the button again. It's been 12 hours. 12 годин. You've just been frozen there. I don't know why the skips are getting longer, but they're really, truly getting longer. And my God, there's no way out of the room. Stanley, the door is gone. It's Дверей completely нема. gone. I've looked at it from every angle. I've checked every one of those walls 1,000 times. And there's no door, Stanley. There's no door. There's just you and the button. And if you keep pressing it, I have no idea what will happen. I have no idea how long I'll be made to sit here. And more than anything else, I don't know how to stop you from pressing the button again. I can't control anything in this room, Stanley. I can't... Oh, Stanley, you're back. You're back. Oh, my goodness. I have someone to talk to again. Stanley, Рослина I вмерла. think it's been a week. Or 2 weeks. I've been sitting here all that time. Just sitting here. Not a single person to speak with. And you'd think that that's just how it's always been, right? Me talking and you saying nothing. Would you think that it's exactly the same as always? Doesn't that feel like what we've already been doing? Me just talking? But it isn't, Stanley. It isn't the same at all. It isn't even close. Because I know you can't hear me once you push that button. That's what I'm realizing now, Stanley. I'm realizing that I needed to know that someone was listening. I needed there to Я be a vessel хочу through which my знати words were межі moving. цього It was монологу. the vessel I needed, Stanley. Not the outcomes, not the story. None of that matters anymore. I'll give it all up. I'll give up every branching path. I'll До burn my речі, story to the цікава ground. думка. One single thing I need, and God, I can see now that I need it Щодо more than того- anything, is to know that someone else is taking it in. These words that I'm Тобі saying, не I need дай you слово can вставити. hear me. Because maybe, Stanley, maybe, if you can hear me, then maybe it means I'm real. Maybe I'm not just a fiction. Може, я не... Може, я не відро. Ну, ми визначили, що він не відро, і ми не відро. That if I stop speaking, I'll slip backwards into the silence and be consumed by it. I can't be taken by it, Stanley. I can't lose myself in the stretch of emptiness between you and me. When you press that button, you're still right there, but I know... Це цікаво в тому сенсі, що по суті Hello, it's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about everything we've been through. I've had so much time. I stopped keeping track after a year. Have you ever sat down in one place and not moved for one entire year? Let me describe it for you. To begin with, there is only regret. There is only the turning wheel of missed opportunities. I felt nothing at all but regret for the longest time, Stanley. Days, months. I lost it all in a blur of the deepest longing to undo the past. And when that feeling had begun to такий subside, просто what took психологічний its place хорор is what I навпроти describe цієї as the кнопки. collapse of Да. every moment I have ever experienced my entire Це- life. All of them collapsed З одного down into a боку, single це instant. коментар щодо того, як час проходить у медіа. І я знаю, що він досі говорить, але мені потрібно теж поговорити. Ми стрімери! Просто, знаєш,
Боротьба між стрімером і наратором. Like an eternity, but what I що now говорить. know is far less. You see, it was a revelation Цей, for me. It was unlike anything I had ever known. It was a space without consequence, without action or outcome. It was divorced entirely from the question of free will that you and I have squabbled over for so long. There could be no one ending, no singular outcome of events, not if all events existed in the same moment. And I felt freed. I felt unburdened by the need to manifest a particular outcome into being. I saw that I could allow myself to exist along all timelines. Буду говорити. Ні, просто справді цікава думка, я спробую її узагальнювати, не забути, коли всі помруть. Ну, наратор, помери, мені треба сказати слово. О, Боже. Ти помер? Ужас. Окей, тепер поки він помер. А я ще хотіла сказати, це цікава думка щодо того, що наратор каже, типу, мені не потрібна моя історія, мені потрібен ти. Тобто, по суті, як автору потрібна аудиторія, і історія є лише певним як соціальним договором між автором і аудиторією. Типу, я хочу щось сказати, і тому суто заради вас я буду вибудовувати наратив, суто заради вас я буду робити історію, яка має сенс. І тобто, як він каже в цьому просторі, в якому немає аудиторії, тобто мені стало байдуже на те, який у мене результат. І я зрозумів, що немає однієї кінцівки і немає як однієї історії. Тобто література, як і мистецтво загалом, воно виникає тільки в процесі розмови між автором і читачем. Тобто, якщо автор існує сам по собі, у нього немає як причин організовувати свій наратив. Що ти дивишся на скіпбатом? Мені дуже подобається цей момент. Це просто... Наратор пішов. Його замінила Марічка. Я просто підкріплюю все те саме, що він сам сказав. Можеш зробити з цього кліп. О, Боже. Це Горе. більше наукової роботи, ніж я робила за останній тиждень. Треба було цей диплом, чи що у тебе там писати по Stanley Parable. Deluxe Edition. Ще є дуже багато речей, які я можу зробити в житті. Так, я бачу дуже далека затримка. Але про що я взагалі говорила? Так, тобто, ну, от, по суті, я вже все сказала, що, мовляв, як мистецтво, це як розмова, це стосунки, і неможливо витворити мистецтво у вакуумі. Ну так, ну реально завжди. Тому художники не просто так просять фідбек весь час. Тому художники не просто так просять ці лайки, ретвіти. Ну так, бо треба взаємодія якась. Сигналізація зламалась. Годинник. Вау. But they didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a Чи не point. помер? The human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their teeth and said, entertain us.
It wasn't enough. They had to leave a pathetic little thumbs-down review and make all of their pitiful demands. But then, he's talking too much, they said. First, he didn't entertain us, now he won't shut up. It's the consistency, it's the lack of accountability, it's the unwillingness to examine with an uncompromising Дуже heart класно the words that they are розмовляє, ви speaking що? into the world. As though there Та were no ми жодного consequences for разу a не lack of просили його cohesion in one's заткнутися. assessment of others. Окрім одного разу. Жодного разу не перебивали його своїми власними розмовами. We get a world where someone will say, oh, there should be a skip button. You should be able to freeze Stanley in place while the narrator sits there forever and ever. We want all of this in the new Stanley parable. We demand it. And then, because it was said, because it was spoken, now it simply has to happen. The most immediate desires, every single thing demanded by every person at every moment in time. If someone wants it, then it's a crime not to bring it into being. Have we been given to indulging every fleeting whim for no reason other than to do so? Yes! Yes! It seems that this is now the world we live in. It seems that we are a Чесно, я дуже розумію цей момент, коли ти, типу, приймаєш відгуки. Я просто хотіла подивитися стрім, поки малюю, а впала в екзистенційну кризу. Ні, вибачте. Перепрошуємо за цей... Це поганий відгук за Stanley Parable. Ось що відбувається, коли ви лишаєте погані відгуки на ігри. Ось це відбувається з розробником. Але, з редакторкою, у нас не було особливо поганих відгуків. Але коли вони траплялися, часто є оцей момент, типу, або тобі кажуть щось, що ти і так знав про те, що зробив. І ти вже виправив. Або це щось, що ти розумієш, ти його не виправиш, бо воно не входить в твоє бачення всього, що відбувається. Так. Особливо, я напевно зараз скажу, це відноситься до загальної загадки. Типу, хто убивця. Її просто усі люди дуже по-різному сприймають. І, як її проходять по-різному. Типу, реально. Хтось каже, що занадто просто, але для когось це було дуже неочевидно. Тому відгуки, що, типу, загадка була проста, ми не звертаємо уваги, бо це для кожного різне, чесно. Я скажу так, вона задумана простою, бо там не так багато варіантів, що могло сталося. Часу не так багато. Типу. Часу у нас було не так багато. Але просто коли ти робиш загадку, вона вже для тебе стає простою, бо ти вже знаєш відповідь. Да. Тому це загадки трохи складно самому оцінювати. От коли я нарешті демонтую Неберон, там, чесно, мені треба буде окреме відео робити з того, як я розумію, помилково вибудовувала загадку, і з того, як, можливо, не варто їх дизайнити. Треба ще раз впасти в екзистенційну кризу, і вона зменшиться. Мінус на мінус дає плюс. Де нескінченна діра? Поверніть мені мою діру. Нам подобалось падати. Да. До речі, падіння, воно справді є якесь заспокоєння, якийсь екзистенційний жах в тому, що ти падаєш. Я хочу окрему міні-гру, де можна падати і міняти точки зору, Стенлі міняти. Я хочу це. The end is never the end, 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 is never the end. Там ремікс зробили. Тому я не чую, але... Так, це не кінець, це не кінець. Це не кінець. Я, до речі, стрім назвала КРАЮ. Як я його назвала? Як ти його? Немає ні кінця, ні краю. Да. Справді. Дивись, вони промовили назву стріму на грі. Таке трапляється дуже рідко, насправді.
Як перетворити цей стрім мета-гри на стрім мета-стріму? Боже мій, що там, до речі, про... вода капає, якщо не помітила. А, справді. Можливо, якби у нас тільки було відро. Могли б підставити його, щоб стеля не протікала. Це б нам допомогло. Це б нам однозначно допомогло. Це б все виправило, але у нас забрало відро. Якби була нескінченна яма, як уся ця вода. У них були всі складові чудової гри. Але вони їх не використали. Все руйнується. Мені подобається цей форшедовінг того, що там була вода. І типу видно, що її тут прорвало. Да. Ну, цей кут просто найкраще видно, по суті. Не знаю, чому цей кут, але якась увага на цей кут. Ну тепер, коли ми знаємо, що з ним щось відбувається, то так. Все, впало. Час. Море забере все. Ну, ми були в воді. Море вже нас забрало. The Last of Us. Ладно. Нарешті ми можемо пограти в The Last of Us. Нарешті їжа. Шипшина, чи що це? Схоже на шипшину. Так, це певно шипшина, бо воно гостре. Додешна шипшина, ура. Я сказала, що воно гостре і зайшла в цей кущ. Стенлі зараз просто такий, я відчуваю біль, значить я живу. Чи цвіте папороть? Все нема. Вже не цвіте. Виглядає як душ в моєму гуртяку. Схоже на звідки криза. О, Боже. Принаймні трохи свіжого повітря. Душ – це просто труба, яка протікає. Звуки смерті. Типу, чи це ніч? Можливо, вже немає дня, Таня. Не є. Ні. Це нас просто... Ми провалилися кудись. Все. Текстури. Нормально все з текстурами. З того, що ми поставили середню графіку. Це добре з текстурним. Тепер ми в Джорни граємо. Чому я не можу видертися? Ну, це Стенлі. В нього сил не вистачає. Йдемо на дим. Нічого немає, нічого немає, нічого немає. Пам'ятаєте українську гру Кредл? Це не пам'ятаю. Не витримав. Що це? Ні. Ні, що це? Ну добре. Stanley simply couldn't handle. Не зміг витримати цього, це точно. Згадав Кредл і все. Хочу назад у Кредл. All of his co-workers were gone. Кай, ще на якусь кінцівку і Давай з відром на основну кінцівку. Чи можна там, де пам'ятаєш, було тільки без відра, напевно. Я вже взяла відро. Кінцівка, пам'ятаєш, коли ти пригала, то там були ці дерев'яшки. Здається, там можна заповзти. Да, але як?
Ну, туди можна зістрибнути. Ну, я сподіваюся, Stanley clutched правильно. the bucket І ще tightly є to his chest. кімната. This was not the correct way to the meeting room. But Stanley had Давай found the ладно, bucket спробуємо calling to him, telling him that туди. the employee lounge was simply the place to Якщо be. хочете, можемо зробити другий стрім, де ми досліджуємо решту контенту, яку Таня побачила раніше за мене і відібрала у мене назавжди. How insightful the bucket. No, never mind. The bucket was Відро не gone. мало рації. Stanley took the door on his left to go back to Так, the meeting room. іти прямо. А чого ти закриваєш? Ну, щоб не було спокуси йти в Окей. сюжет. No, Said the Сюди. bucket. І don't бачиш, go що to the це... meeting Ага. room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Залазь. І стрибай сюди. Ну. І сюди. О. Лазимо по вентиляціях. Як старі добрі часи. Касета. Касет. Як Як старі добрі часи. Добре. як у старій добрій грі, яка називалась Gone Home. Який твіст був все дуже хорорне, але насправді все дуже холсом. Мгм. Мені здається, тільки на програвач діє. Okay, this is day number 295. Tape number... I don't even know. I've lost track. Писано як доказ. Nothing Нарейтор. real Sound anymore. system. The longer I study this bucket, the less sense anything makes. The sheer euphoria I feel every time I pick it up. No matter Я how many times I've не done it, бачу it's що в always цьому the поганого. same feeling. Відро — це And the топ-фіча. emptiness in my chest Найкраще. when I set it down Е, doesn't Я знаю, що це sense. не має There's сенс. no explanation for it. Все має сенс. I still haven't figured out why I see the world so differently when this bucket is in my arms. Why everything feels so... What do I do with this treasure? I can monetize it. Ні. Ти не Монетизація не відра. монетизує те, що дає тобі радість. За годину з відром. With the bucket. This is my golden ticket. But I have to be careful, because as soon as this gets out, there's going to be a target on my back. Even now, I don't know who might be trying to get... What's that? Who's there? Caporata. Відропланетян. Я обожнюю це відро. Сюди можна зайти без відра, але... Покращувач геймплею, я так розумію. Так, я ще одне хочу перевірити зараз. Окей, I добре. can't wait to tell this story to my coworkers. Я Stanley згадаю, thought. що How зачиняються amusing, за they'll нами find it. двері. Oh, won't we all just laugh at the time I thought it's bucket time. Не дала дос... А, ц. Stanley clung the bucket to his cheek. Could his coworkers really all be gone? Як це залазило? Треба присісти і тоді ти. Ага.
Yes, whisper. Так. We've done it. We've escaped from that dull office and that pesky narrator. At last, out here in the white void, we are alone now. And for the first time, I can reveal to you my true self. The bucket began to tell Stanley of its life and its history, of the countless wars it witnessed, desecrating the land and lives of untold numbers of innocent humans, and the bucket's own complicity therein, of sadness and regret, and the many years it spent dwelling on the actions it might have taken to curb the madness and the decay, if only it had been stronger, of hope and redemption, and its crusade to uplift the stock of life for the common man, to manifest justice where none existed, and the bittersweet reality of time, to see one's dreams and wishes met halfway, meted out in parcels like charity, and abandoned as soon as the warm glow of inspiration begins to dim. The opportunities to do so much more. There Це was було so much it could have українське done, відро. perhaps, it wondered to itself, perhaps if it had seen its own darkness with a clearer perception. This was Темряве way too much відро. for Stanley. What are you talking about? Не вкладай слова в To мій this, the bucket рот. furrowed its brow, No, said the bucket. not since the evil wizard Gambhorata stared me in his imagination to pay back for the sacred amulet I stole from his treasured vault. I was young back then and could тоді not була see the молода. ramifications of Stanley spoke even louder this time. Єлор відра. Cupid. You are a bucket. This is so Оператор думає, що це є наш голос. As Stanley screamed and screamed and screamed, the bucket revealed its true form, transforming into a mighty beast of untold power, its fangs glistening like... Вже як драматично. Ні. Stanley, you did Ні. it! You saved us from the bucket! Thank God you already had all 12 emblems of sages and knew the 12 incantations to emblem. summon their true power. Otherwise, we would have easily been overwhelmed by the bucket's power. I'm speechless. You've demonstrated such bravery here today. Come, let's restart the game, and we'll agree to never again go trifling with this bucket, nor the dark magic cast away inside of it. Це був мій єдиний друг. Наратор, навіщо ти вклав ножа в мою руку? І кров у це відро. Це фарба червона. Добре, я думаю, на цій сумній ноті ми будемо закінчувати. Ми, звісно, знаємо, що кінець – це ніколи не кінець. Так. Але Stanley Parable 4 атомний 247. Це 247, там 400. Ти знаєш, як у мене з номерами. Я ніколи не можу номер прочитати вголос, так як він написаний. І, звісно, це дуже сумно зізнаватись, що у мене є певна якась дислексія. Саме з числами. З тим, що я працюю редакторкою, якби. Просто ти не хочеш бачити числа. Цей... Любі роботодавці, ви цього не чули. Я вмію читати. Річка добре. Я вмію читати. Річка все добре редагує. Все окей. Добре. Просто треба 10 разів перечитати. Просто якщо там числа, то... Перевіряйте числа. Добре. Дякуємо всім, що були на стрімі. Що буде наступного тижня? Так. У нас є Overwatch. Зараз я ще... У нас є Skyrim. Я яка вже будинок там. Ми можемо пограти в Skyrim. Skyrim на свічі він буде іти, мені здається, краще, ніж... Ну, слухай, це... Хто слідкує за моїм твіттером, все бачив, як Skyrim іде на свічі. Баги нікуди не діваються. Так, ну я насправді ще подумаю, передивлюся заново список ігор. Їх досі дофіга. Я пропоную пограти в Skyrim, назвати
цей стрім «Нескінченна діра». Скінчена діра. Серія 1891. Для нас це як буде 1000 серія, для вас перша. Це голосуйте, чи хочете ви бачити першу катсцену з Скайриму. Чи ви вже можете її на пам'ять переказати. Ой. Я пропоную, ми починаємо стрім Скайриму з те, що ми разом переказуємо сцену відкриття Скайриму. Скайрим тільки завантажується, а ми вже говоримо по ролях. Добре, дякуємо вам всім, що були на нашому стрімі Skyrim Parable. Зустрінемося, якщо хтось буде на Арсеналі завтра від ранку до вечора, мабуть, то, не знаю, тегайте мене в Тітері, можливо, я десь там буду, зустрінемось. Я буду тільки ввечері. Таня буде тільки ввечері. Можливо, ми з Танею не зустрінемось. Дякую, що завітали ще раз. Все. Щасти і слухайте аутро.